Наша пекарня в день може нагодувати до 2000 військових. 14-річна Анна щодня приходить допомагати у кондитерський цех. Дівчина каже, заразом вчиться готувати. Готую, допомагаю, чим я можу допомогти в свої віки нашим героям. Готую, ставлю дечки, все, що я вмію, навчаюся тут ще готувати. Заліплювати правильно вареники, бо вони в мене розлізались перші дні. Робити багети, пиріжки, начинки, тісто. Сьогодні отримали замовлення на вареники, розповідає кондитерка Наталія. На сьогодні замовлення 2500 вареників. В основному ми робимо пиріжки з різними начинками, багети. А так, сьогодні є таке замовлення, нам потрібно його встигнути зробити. Волонтерка Оксана – приватний підприємець. У пекарню приходить щодня. Працюємо з 25 числа, кожен день з 8 до 4, 5, як коли. Це зараз пиріг з варенням, з яблуками, солодкий такий робимо. А взагалі печемо пиріжки, хліб, голубці робили, суп. Все для наших переможців, для Збройної сили України. Харчі для військових почали готувати у перший день повномасштабного вторгнення Росії, говорить засновниця кондитерської студії Ірина Майтко. Випікали раніше торти, кровоїна замовлення. Дарувала людям свято. Ми за один день перекваліфікували свій цех на цех для приготування їжі для бійців і почали співпрацювати з волонтерами. І от які нам продукти приносять, з того ми все і виготовляємо. Якщо це сушня, то ми готуємо узвар. Якщо це м'ясо, то ми готуємо там запіканки, ну раціонально все використовуємо. За словами Ірини Майтко, продукти через волонтерів передають на фронт. Більшість всіх своїх випічка, хліб, ідуть до нас замовлення там з волонтерських центрів, що потрібно на Харків, на Київ. Для випічки використовують як власні продукти, так і те, що приносять волонтери, говорить Ірина. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.